Європейська рада призначила нового головного дипломата ЄС. Ним стане міністр закордонних справ Іспанії Жозель Борель. Хто такий Борель та чому його не люблять російські ЗМІ, знає Ірина Іванова. 72-річний Жозеп Борель – міністр закордонних справ Іспанії. Досвідчений політик, жорсткий дипломат, який часто висловлюється зовсім не дипломатично. Є членом Іспанської соціалістичної робітничої партії. У 2000-х був головою Європарламенту. Його вважають найбільш досвідченим іспанським соціалістом. Володіє 5 мовами, дуже пишається своїм простим походженням. Жозеп Борель родом з каталонського села. Дитиною працював у батька в пекарні, а початкову освіту добував самотужки. Згодом освоював аерокосмічну інженерію та економічні науки в Мадриді. Стажувався у США, Франції, захистив докторську дисертацію. Попри те, що Борель виходить з Каталонії, він рішуче не підтримує ідеї про визнання незалежності регіону. У жовтні 2017-го, в розпал каталонської кризи, політик запам'ятався іспанцям яскравою промовою на багатотисячному мітингу за збереження єдності Іспанії. Прапор – це не просто кольоровий шматок тканини. Прапор презентує ідентичність, а вона у нас і каталонська, і іспанська. Борель відомий і своєю антиросійською риторикою. Приміром, якось сказав, що Росія – давній ворог Іспанії, викликавши обурення Кремля. А російські ЗМІ назвали його одним з головних критиканів країни, який будує кар'єру на гучних випадах у бік Москви. Жозеп Борель неодноразово заявляв і про підтримку територіальної цілісності України. Хоча при цьому минулого року на зустрічі з Лавровим заявив, Іспанія підтримує зняття санкцій, якщо Росія виконає Мінські угоди. Та головним завданням Бореля на новому посту стане захист європейських цінностей і підтримка політики безпеки. Як міністр закордонних справ і колишній президент Європарламенту, Жозеп Борель буде яскравим представником і захисником інтересів та цінностей Європейського Союзу у світі. Після рішення Європейської ради про призначення іспанця, його формально має затвердити Європарламент. Але сумнівів у тому, що саме Борель стане головним дипломатом у ЄС, уже немає. У будь-якому разі оновлення складу Єврокомісії – це шанс, зокрема, перезапустити закордонну політику Європейського Союзу. Жозеп Борель обійме посаду головного дипломата ЄС з 1 листопада цього року, коли завершиться каденція Федеріки Могеріні. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».